Вознесенський район. На будівельному майданчику посеред лісу зводять рекреаційну зону. Зараз вона готова приблизно на 50%. По завершенні будівництва ділянка матиме ось такий вигляд. На цьому просторі для відпочинку людей є 4 альтанки зі столами та лавами, мангал, облаштоване місце під костер, дитячий майданчик, вбиральня, спортивні снаряди. Ділянка висаджена хвойними деревами та викладена тротуарною плиткою. На даний час йде будівництво двох ще рекреаційних пунктів. Це в урочищі Бузькі хутора, в хвойних насадженнях, де люди масово відпочивають. Тобто вони люблять приїжджати відпочивати, збирати гриби. Ми в доступних місцях зараз строїмо ці рекреаційні пункти, щоб людина могла проїхати, відпочити, тобто провести в лісі время не в місцях неконтрольованих, а в контролюваному місці, щоб не було лісових пожеж. Палити костри посеред лісу заборонено. Тут є спеціально облаштовані для цього місця. Весь ґрунт між тротуарними доріжками засипаний гравієм. За наявності всіх матеріалів такий пункт зводиться в середньому 2 місяці, говорить Олександр Чикачов. Ці ділянки ми стараємося максимально обезвредити від пожежної безпеки, тобто проводимо мінералізацію вокруг цих рекреаційних пунктів і поблизу. Також встановлюємо наглядну агітацію, де люди можуть знайомитися з правилами поведінки в лісі, правили пожежної безпеки. В Вознесенському районі таких пунктів облаштовують 3 – в Баштанському – 2 і у Врадіївському лісництві – 2. Коли добудують ці, цьогоріч планують облаштувати ще 5, говорить головна ліснича філії Вознесенське лісове господарство Державного підприємства «Ліси України» Антоніна Чикачова. Минулого року сталося 60 випадків лісових пожеж. Площа лісових пожеж склала 152 гектар, із них 15 гектар верхової лісової пожежі. Збитки орієнтовні з цих випадків пожеж склали більше 1 мільйон гривень. Наше завдання – як можна більше створити умови для населення, щоб вони відвідували ось такі місця відпочинку, які саме для цього і створені. І менше відвідували лісові насадження, щоб знизити ці ризики по виникненню загорянь в лісі. Пункти будуються як некапітальні споруди. Основний матеріал – дерево, яке обробляється зносостійкими матеріалами. Альтанки та вбиральня накриваються м'якою покрівлею. Коштує такий комплекс близько 1,5 мільйона гривень, розповів Олександр Чикачов. На порушників правил пожежної безпеки в лісах очікує покарання. Порушникам правил пожежної безпеки загрожують накладання штрафів на суми на громадян до 5 тисяч гривень. Та на посадових осіб до 15 тисяч гривень. Якщо дані порушення або внаслідок небережного поводження з вогнем призводять до виникнення пожежі або її розповсюдження, то штрафи тягнуть за собою покарання у вигляді штрафу на суму на громадян до 15 тисяч гривень, а на посадових осіб до 30 тисяч гривень. Щотижня спільно з представниками лісового господарства організовують рейди лісовими насадженнями області. Цьогоріч подібних порушень не зафіксували, говорить інспектор Богдан Шматковський. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.